Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок почався досить непогано для нас і дуже погано для росіян. День сьогодні тяжелий, настроєння сложне. Да, день дійсно сьогодні тяжелий. День для них дуже тяжелий, тому що росіяни прекрасно усвідомлюють, що їм доведеться рано чи пізно покидати усі території України, у тому числі Крим. Ну що, противник почав відрізати Крим від Херсонської області. Ранкові події мають дуже цікаві і, на перший погляд, неочікувані наслідки, тому що, наприклад, Соловйов вже передумав навіть брати Київ. Візьмем Київ! Ні, не треба брати Київ, не треба. Але у нього є завжди альтернативні рішення. Натомість Соловйов пропонує завдати ядерного удару по Румунії. Не питайте, до чого тут Румунія, Соловйов сам не знає. Значить, не буде Румунії. Значить, по Румунії должен бути нанесен удар тактичним ядерним оружием. Сьогодні приблизно о 5 або 6 годині ранку біля населеного пункту Чонгар прилетіли якісь невідомі добрі ракети просто у мости. Внаслідок ударів було серйозно пошкоджено дорожнє полотно. Жертв і загиблих, за попередніми даними, немає. Як сообщив глава острова Сергій Аксьонов, профільні служби вже приступили к обслідуванню. Ніхто не пострадав, повреждено дорожнє покриття. Жертв немає. Ну, я не знаю, є жертви чи ні. На мій погляд, повинні бути. Чим саме було завдано ударів, ми із вами поки що не знаємо і можемо висловлювати тільки припущення. Росіяни розповідають, що начебто це були ракети Storm Shadow, але я не дуже у це вірю, тому що від Storm Shadow руйнування набагато більші. Можливо, це були ракети GLSDB, які використовуються системами HIMARS. Можливо, це було якесь інше озброєння. Не знаю, друзі, думаю, ми скоро це з'ясуємо. Але, що дуже і дуже добре, було уражено не один міст, а одразу два. Удар був нанесений приблизно в 5 утра. От одна воронка, вона сквозна, відсюди видно воду. Ще одна воронка і дублюючий мост, він зовсім рядом, відсюди видно. За іншими даними, можливо, навіть було уражено три моста, але про це я скажу трошки пізніше. Одразу ж на місце події припхався тимчасово живий колаборант Сальдо і взагалі не зрозумів, що сталося. Це намек на що? На те, що єсть начало кінця. Хоча, напевно, він правильно здогадується. Це натяк на те, що сам Сальдо тимчасово живий, а усі мости, які ведуть із Криму та у Крим, вони тимчасово існуючі. Але головне, що це абсолютно ні на що не вплине. Просто хочу заспокоїти наших громадян. Нічого не останавливається. Ці всі розрушення нічого не рішають. Це нічого не рішає для результатів спецоперації. Це взагалі ніяк ні на що не впливає. Знаєте, от бросили якийсь камешок по мосту. Проте, тим не менш, у росіян виникають питання. А чому засоби протиповітряної оборони так званої Росії нічого знову не змогли вдіяти? У нашій системі ПВО є лучшій в мірі. Слідчий раз вони можуть достигнути перекриття і просто обвалити прольот мостової. Це совершенно друга історія. А є іще одне цікаве питання. Буквально позавчора міністр війни так званої Росії Шойгу казав, що Україна планує бити по росіянах у тимчасово окупованому Криму, і от якщо це станеться, то Штати і Велика Британія стануть учасниками війни, і за це Шойгу помститься Україні. Планують нанести удари по території Російської Федерації, включаючи Крим, ракетами «Хаймарс» і «Storm Shadow». Пропагандисти зробили для себе тепер неймовірне відкриття. Виявляється, усім плювати на те, які вони там погрози озвучують. І чого? Їм взагалі плівати на всі наші заявлення. Бо ми на своїй землі, і ми будемо знищувати кожного, хто прийшов на нашу землю зі зброєю у руках. А сам Соловйов тим часом усе прокручує, які ж варіанти відповіді можуть бути. Може вже час бити по мостах? Ну от, це так складно, удари по мостам. Вони по нашим мостам б'ють, а ми по їх нет. Найдіть логічне об'яснення, я не можу. І це неправда. Росіяни били вже по українських мостах неодноразово. Росіяни били по мосту у Дніпрі, росіяни били по мосту у Одещині, росіяни зрештою підірвали Каховську ГЕС. Тому зараз Соловйов пропонує тільки одне і вже традиційне – завдати ядерного удару. Ну, якщо у нас є превосходство в тактичному ядерному оружі,
Ну, может, уже хватит? Может быть, уже надо просто долбить и все. А розмахать ядерным оружием большого ума не надо. Власне, нічого нового ми із вами так і не почули. Давайте краще поговоримо про наслідки, як довгострокові, так і короткострокові. Самі росіяни визнають, що сьогоднішній удар вже зробив їм багато проблем. Це достатньо серйозна угроза. Звісно, це створює достатньо серйозні труднощі. Це ісключительно серйозна угроза для сухопутного коридору в Крим. По мосту йшло до 70% грузов. Це проблема із логістикою для російських окупантів у тимчасово окупований Крим. Я нагадаю, зараз через Кримський міст не пускають вантажний транспорт. Він досі не запрацював так, як він працював раніше. У росіян зараз лишаються тільки обхідні шляхи, які насправді їм не дуже допоможуть. Дорога через Армянськ – це кризисна временна міра. Этот маршрут многократно хуже. Проте найбільшою проблемою тепер для них може стати питання забезпечення їхніх військ на півдні, українському і поки іще тимчасово окупованому. Хоча самі пропагандисти кажуть, що ні на що це, звісно, не вплине. Яким-то образом відразиться на забезпечення наших військ, очевидно і понятно всім, що це повний бред. Ще раз підкреслюю, на ісход бойових дій, контрнаступлення безполезне, це ніяк не впливає. Давайте детальніше розберемося із цим питанням і подивимося на мапу. Ось ви можете бачити оці мости біля пункту пропуску Чонгар, по яких сьогодні було завдано ракетних ударів. І це фактично головний сухопутний коридор для росіян із тимчасово окупованого Криму. Є також інформація, але вона потребує підтвердження. Я поки що його не знайшов, що начебто було завдано удару також і по залізничному мосту біля пункту пропуску Чонгар. І це єдине залізничне сполучення із тимчасово окупованим Кримом і Херсонською областю. Взагалі, тимчасово окупований Крим із Херсонщиною з'єднують три транспортні артерії. Перша і головна – це Чонгар. Там два автомобільних мости, стає один залізничний, але є ще Чаплинка і Каланчак. І це об'їздні шляхи, які зараз росіяни будуть використовувати поки що. Чому поки що? Тому що на виїзді із тимчасово окупованого Армянська також є мости і на дорогу на Каланчак, і на Чаплинку. А значить, їх можна і треба знищити для ускладнення логістики російських загарбників. Звісно, можна ще сказати і про сухопутний коридор, який у росіян є завдяки тому, що вони поки іще контролюють частину Запорізької та Херсонської областей, але це дуже складний для логістики шлях і дуже небезпечний, і росіяни стараються його мінімально використовувати. Я твердо переконаний, що будь-яке сполучення із тимчасово окупованим Кримом буде припинене так чи інакше. Або ми знищимо усі мости, або самі росіяни будуть їх підривати, коли вони будуть тікати. Ну і головне, друзі, не забувайте про нашого улюбленця. Розрушень самого моста немає. Так от я напоминаю о том, що Кримський мост в повному порядку, на ньому загорілась какая-то цистерна. Це говорить о том, що полотно не повреждено. Кримського моста також не буде, тому росіяни будуть сидіти у тимчасово окупованому Криму як на острові. І найважливіше, про що я вже казав, дуже серйозні будуть проблеми із забезпеченням їхнього південного угруповання, яке зараз перебуває на тимчасово окупованій частині Херсонської та Запорізької областей. У той час, як Владимир Путін особисто знищує українські танки сотнями, а бойові машини – ну майже тисячами. Значить, вони за це час потеряли свише 160 танків і свише 360 бронемашин різного типу. Зараз на сьогоднішній день 186 танків потеряно українською армією і 186, по-моєму, да. 186 і 418 бронемашин різного класу. 245 танків противника і приблизно 678 бронемашин різного типу. Кожен день по несколько раз. Попереду, звісно, не буде легко, попереду серйозні випробування, але ми із вами маємо бути сьогодні як ніколи об'єднані та працювати тільки на українську перемогу і максимально допомагати силам оборони України знищити російських загарбників на нашій землі. Я переконаний, що рано чи пізно саме так і станеться. І чобіт останнього російського окупанта, ну крім тих, які будуть закопані, покине українську землю, але для цього іще треба буде дуже і дуже багато попрацювати.